На Одещині розгортається справжня катастрофа з нестачею кисню. Учора ввечері в лікарні Одеського обласного центру соціально значущих захворювань припинилося подання кисню хворим на COVID-19. Людей довелося негайно евакуювати. Йдеться про 43 пацієнтів, 15 з них перебувають у важкому стані, їхнє життя в реальній небезпеці. Винним у катастрофічній ситуації, що склалася, називають голову Одеської обласної державної адміністрації Сергія Гриневецького. Як розгорталися події та чия вина у тому, що відбулося, далі у сюжеті. Майже 12 годин медики героїчно перевозили пацієнтів з однієї лікарні до іншої. Закінчили вже під ранок. Ми всіх пацієнтів, які знаходяться на Михновського 50, їх було 43. От тяжкої степені тяжкості до легкої степені тяжкості перевозимо сюди на Ядово. Учитывая, що там на Михновського кислорода нет, і він закінчується, його не буде. Нам пришлось сюда перевести их всех, потому что здесь есть криоцилиндр на 14 тонн кислорода. Учитывая ситуацию в Одессе с этим кислородом, нам пришлось принять эти все меры для того, чтобы пациентов обеспечить кислородом. За словами директорки центру, про таку проблему там знали заздалегідь. Народний депутат Вадим Рабинович впевнений, що всупереч заявам обласної влади про контроль над ситуацією, бездіяльність Сергія Гриневецького призвела до її крайнього загострення. То, що відбувалося в Одесі, лежить лично на його совісті. Вместо того, щоб займатися ділом, хоча б на 2-3 дні вперед. Они занимались, но я не буду говорить чем, чтобы не ругаться нехорошими словами. Еще одну вещь я хочу вам сказать. Смотрите, полгода нам рассказывали, что все они готовы к ситуации с коронавирусом. Полгода нам рассказывали о том, что вот-вот-вот-вот мы уже самые лучшие победители. Закатали деньги, которые выделены были на борьбу с коронавирусом, в асфальт. Лікарі підтверджують, що ситуація з нестачею кисню критична. І якщо динаміка захворюваності не покращиться, то пацієнти почнуть масово гинути. Уже на протяжении 6 недель у нас йдуть перебої в поставках кислорода туди. И регулярно мы переключались на баллоны, что являлось не очень правильным в тактике ведения пациентов, которые находились на аппаратах ИВЛ и на поточном кислороде. В связи с чем мы информировали департамент здравоохранения еще утром, что у нас кислорода остается до 4 часов дня. И мы начали подготовительную работу, потому что когда нам поставщики уже окончательно сообщили о том, что они не привезут нам кислород, мы начали транспортировку пациентов. Я хочу в этой связи выразить огромную благодарность всем сотрудникам Центра социально значимых болезней и бригадам экстренной помощи, которые включились в эту работу и на протяжении практически всей ночи до 4 часов утра, 7 часов вечера транспортировали этих пацієнтів. Вадим Рабинович у свою чергу підкреслює, що поруч знаходиться Одеський припортовий завод, який займається постачанням кисню. Але Сергій Гриневецький чомусь не задіяв його потужності для попередження кризи. Глубокому моєму сожалению, така ситуація, просто... Я даже не знаю, не человеческая, а катастрофическая. Тем более, что припортовый завод, который находится в Одессе, он производит кислород. И можно было подумать об этом раньше, но они думают о том, как набить себе карманы. То, что я считаю, что Гриневецкий вот в данном случае является просто преступником. Повідомляється, що у лікарні на Ядово, куди перевели пацієнтів Одеського обласного центру соціально значущих захворювань, також проблеми з киснем. Там 400 точок його подачі, але далеко не всі працюють через ремонтні роботи. Чому голова ОДА Сергій Гриневецький послідовно ігнорує проблему з киснем, яка ставить під загрозу життя людей? Наразі питання, як і те, коли на кричущу ситуацію зверне увагу центральна влада. На Приморському бульварі акція на підтримку Михаїла Саакашвілі. Там зараз перебуває Дмитро Тельпіс, журналіст Одеси Лайф. Дмитре, розкажи, будь ласка, з якими вимогами люди вийшли на мітинг? Вітаю, Олександру, навзаємно. Я одразу нагадаю, що екс-очільника Одещини та екс-президента Грузії Михайло Саакашвілі нещодавно, кілька тижнів тому, заарештували у Грузії, коли він повернувся туди. Власне, було це все дуже демонстраційно. І так само демонстраційно сьогодні люди вийшли на Приморський бульвар, аби висловити свою думку з плакатами «Free Саакашвілі», що про що йдеться про звільнення пана Саакашвілі з-під варти. Давайте одразу поспілкуємося з тими, хто вийшов. Пане Сергію, вітаю вас. Чому вийшли сьогодні? Вже не перший раз ви виходите сюди, до Дюка. Чому вийшли на цей раз? На этот раз ми вийшли, по суті, по аналогічному рішенню і состоянню душі, по желанню скорішого освобождення Михайла Саакашвілі, тим самим
Мы выражаем свое неравнодушие ко всему происходящему, поддерживаем его в его мужественном мужском поступке. Он понимал, что он будет преследован властями, и это его не остановило. Он приехал, и тем самым этим поступком он вызвал в гражданах Грузии желание бороться. И люди вышли на улицу, и на сегодняшний день мы можем видеть, что этот поступок имеет место быть реализован. То есть цель его на сегодняшний день, она уже реализовывается, и люди услышали. Тем самым мы поддерживаем, желаем ему скорейшего освобождения. Вот, мы любим его, уважаем и... Зрозуміло. Ну, очевидно, що ця площа біля Дюка, це саме сюди виходять всі люди, які хочуть підтримати або навпаки зневіритись у якомусь міжнародній якісь політичні події. Багато хто людей з Грузії, які живуть у нас в Україні і безпосередньо в Грузії, говорить про те, що парламент, який зараз парламент, який арештовує за політичними якимись мотивами пана Міхаїла Саакашвілі, він, можливо, працює на інші держави. Ну, такі ширяться думки так само. На вашу думку, чому арештували зараз Саакашвілі? Які це можуть бути ігри, чи що це може бути? Які мотиви? Знаете, мені тяжело судити о політичних високих шагах. Ми тільки можемо наблюдати дійсність і розуміти це з правової точки зрення, згідно діючим міжнародним постановленням, законодавству Грузії. Діло в тому, що власті всячески препятствують адекватному, легітимному розслідуванню діла. От якщо ви слышали, вчора був депортований Гордон, він приїхав проводить журналістське розслідування, він був депортований без особих почвенних об'яснень властями. Вот, поэтому мы можем видеть давление на ситуацию, причем нелегитимного характера. Поэтому мы и своим действиями, отношением мы выражаем, хотим максимально осветить эту проблему в международном сообществе. Мы сегодня были в гостинице «Бристоль», где проходит саммит 12 представителей из 12 стран. Мы стояли, говорили немножко на английском, пришлось сказать. Но ничего страшного, мы можем и на английском говорить. Самое главное, чтобы нас услышали. И мы желаем скорейшего освобождения Михаилу. Свободу Саакашвили! Добре, я вам дуже дякую і завершую тим, що зараз в готелі «Брістоль» проходять міжпарламентські перемовини між, направду, кількома країнами. Там обговорюється чорноморська безпека в Чорноморському регіоні, зокрема, представники парламенту Грузії так само сьогодні в Одесі. Саме тому люди вийшли сьогодні сюди до Дюка. Отже, Олександру, тобі слово. Дякую, Дмитре. Ну, а ми рушаємо далі. Поїзди Одеса-Київ затримуються на 4 години, усе через аварію на Житомирщині. Там з рельсів зійшли 10 вантажних вагонів поблизу населеного пункту Чорнорудка. Відтак, рух поїздів на цій ділянці тимчасово призупинений, а поки там працює ремонтна комісія «Укрзалізниці». На одному з полігонів нашої області випробують ракету системи залпового вогню «Вільха-М». Її калібр 300 мм. На додачу, вона здатна уразити ціль на відстані більш ніж 100 кілометрів. У прес-службі Міноборони зазначили, що систему «Ольха-М» розробило Державне київське конструкторське бюро «Луч» разом з низкою інших державних і приватних підприємств оборонно-промислового комплексу України.